Черговий скандал за участі голови Федерації футболу України Андрія Павелка. Журналіст зі Швейцарії, який опублікував декілька статей про корупційні схеми українського чиновника, заявив про регулярні погрози з боку очільника ФФУ. Чому підозрюють Павелка і які погрози лунають, всі подробиці в матеріалі. 540 мільйонів гривень у 2017 та 740 мільйонів гривень у 2018 роках з державного та місцевих бюджетів. Програму спорудження футбольних майданчиків по всій країні започаткував голова ФФУ та бюджетного комітету Андрій Павелко. Головна ціль, начебто, футбольне майбутнє України. Щоб ми строїли для наших дітей. Однак будують в ФФУ за власними правилами. Для спорудження майданчиків відкрили спеціальний завод вартістю 8 мільйонів євро. Устаткування за останнім словом техніки. Ось бачите, це американська частина, а це німецька. Ми розвинули технології завдяки нашим партнерам. Тут переробляють автомобільні покришки, устаткування зі США. А взагалі у нас тут все як у Німеччині. Ми використовуємо технологію головного партнера, німецької компанії «Політан». Устаткування для нового заводу купували в країнах Європи та США, але посередником стала арабська компанія СДТФЗЄ. За даними журналістів, підприємство фіктивне, а ціна обладнання зросла на 20%. Настільки ж подорожчала й сировина, яку закуповували, в тому числі, за державні кошти. Участь компанії з Еміратів визнав і сам Павелко. За його словами, таку вимогу поставив постачальник – німецька фірма «Політан». В ході переговорів було виявлено те, що компанія «Політан», це німецький найкращий производитель цього покриття, який має свою ліцензію FIFA і який має найкращу технологію, єдину технологію в світі, предоставив компанію для осуществлення поставки обладнання якраз з Емірату. Я, проведя это расследование, получил подтверждение, то, что это было письменное требование от компании «Политан», что для совершения этой сделки была выбрана эта компания, находящаяся в Эмиратах. Ми вирішили звернутися до виробника. Як виявилося, ФФУ нікому нічого не зобов'язане. Компанія «Політан» ніколи не виконувала своїх зобов'язань з боку третіх осіб, включаючи компанію, СДТ або виробників обладнання, як учасник проєкту. Компанія ніколи не зобов'язувала FFU Production залучати певних партнерів. Це виняткове право і вибір української сторони – працювати з тими чи іншими компаніями з постачання обладнання. Далі більше. За даними українських журналістів, арабська компанія існує виключно заради підвищення вартості обладнання. Для того, чтобы производить по контракту с немецкой фирмой «Политан» немецкую же траву нескольких типов, закупала оборудование, внимание, в США, Великобритании, Дании и там только чуть-чуть в Германии. Фирма СДТ, она СДТ, ФЗЕ, это означает, это уже сокращение такое служебное, она располагается в свободной экономической зоне Рас-эль-Хайма в Объединенных Арабских Эмиратах. Рас-эль-Хайма – это один из Эмиратов и обладает всеми признаками пустышки, фирмы прокладки. Розслідували корупцію Павелка не тільки в Україні, але й за кордоном. Швейцарський журналіст Арно Беде опублікував декілька статей у виданні «Ілюстре». Йдеться про дві статті, які вийшли з інтервалом 6 місяців. Президент ФФУ Павелко попросив у УЄФА видати кредит в розмірі 4 мільйони євро, який він і отримав. Він проводив фінансові операції, щоб переводити ці гроші через офшорні організації Еміратів. І вилучав комісію приблизно 20%. Таким чином, це корупційні гроші. Тепер я в незвичному становищі, під прицілом. За словами журналіста, йому регулярно погрожують. Мені погрожували, телефонували з України. Я думаю, що від імені Павелка, однак це належить з'ясувати остаточно. Зараз проти мене та журналу «Елюстре» подали скаргу в Лозанні. Мене просять замовкнути. Павелко хоче, щоб про нього більше не говорили. Чому хочуть змусити журналіста мовчати? Чому мене хочуть обмежити? Без сумніву, те, про що я говорив, правда. На своїй сторінці у Фейсбуці швейцарський журналіст висловив навіть побоювання за власне життя і розповів історію свого колеги з Гани. Тамтешній журналіст проводив розслідування корупції в сфері місцевого футболу. У підсумку главу футбольної федерації Гани, який отримав хабар 65 тисяч доларів, було пожиттєво відсторонено від футбольної діяльності, а влада ініціювала розпуск та створення нової національної асоціації футболу. А журналіста розстріляли неподалік власного будинку. Тим часом в Україні багаторазові розслідування журналістів у справі Павелка та докази його багатомільйонної корупції досі залишаються непоміченими владою, правоохоронцями та антикорупціонерами. Андрій Кравець, подробиці, телеканал «Інтер».